Окупація, постійні обстріли та руйнування – все це тільки збільшує кількість переселенців. Люди намагаються переїхати в більш безпечні регіони країни, і найгостріше питання там – житло. У Житомирі, приміром, планують звести 4 багатоквартирних будинки для внутрішньопереміщених осіб. Вартість проєкту – 8 мільйонів євро. Їх виділила Єврокомісія. Згідно з проєктом, нове житло вже наступного року отримають 400 родин. Загалом, за оцінками Міністерства реінтеграції, в Україні нині 7 мільйонів переселенців. Цього місяця на виплати для внутрішньопереміщених осіб додатково виділили 2,5 мільярда гривень та змінили порядок виплат. І детальніше про це буду говорити з Дарією Марчак, першою заступницею міністра соціальної політики України. Пані Дарія, я вас вітаю, слава Україні! Героям слава. Отже, Кабінет міністрів вніс зміни на призначення виплат для внутрішньопереміщених осіб. Розкажіть, які вони, що чекає на людей і хто ці виплати може не отримати? Справді, оскільки з початку воєнних дій, повномасштабної війни, уряд спрямовує значний обсяг ресурсу для підтримки внутрішньопереміщених осіб, в липні, 11 липня, уряд прийняв постанову, яка актуалізувала параметри цієї програми по виплатах таким чином, що всі внутрішньопереміщені особи знають точно, що протягом ще півроку вони будуть отримувати ці виплати. Водночас уряд уточнив такі параметри, які раніше дозволяли отримувати виплати і тим особам, які не є внутрішньо переміщеними. Тому що або, наприклад, зараз проживають як вимушені мігранти за кордонами, отримують виплати від інших країн, або вже повернулися до свого місця проживання і, відповідно, вже не є внутрішньо переміщеними особами. Для таких осіб з 1 серпня виплати буде припинено, але всі решта громадян, які не поверталися до своєї домівки, не переїхали за кордон, продовжують виплати. При цьому самим громадянам абсолютно нічого робити не треба. В держави є інформація з приводу того, чи виїжджала людина за кордон, чи ні. І таким чином люди, ну, якщо через державні реєстри будемо бачити, що людина протягом тривалого часу знаходиться за кордоном, і для цього немає, наприклад, таких там тимчасових підстав, як стажування, чи лікування, чи відрядження, то тоді виплата такій особі буде припинена. Але якщо, наприклад, в державних реєстрах, скажімо так, помилкова інформація, чи родина вже повернулася, людина, внутрішньопереміщена особа повернулася за кордону, то вона зможе уточнити, прийти до управління соціального захисту, сказати, я є, я проживаю в Україні, я далі потребую підтримки від держави. І такі виплати будуть продовжуватися. А є виключення для тих, хто за кордоном? От, наприклад, якщо люди не оформили там допомогу фінансову, ми не можемо, оскільки немає обміну даних з іншими урядами, тому виходимо з того, що якщо людина виїжджає на кордон на тривалий період часу, тобто мінімум протягом 30 днів без серйозних підстав, станом на 15 липня вона знаходиться за кордоном і до моменту призначення допомоги там на 1 серпня не повернулася в Україну, тобто вже понад 45 днів знаходиться сукупно за кордоном, то тоді вона обрала не внутрішнє переміщення, а зовнішнє переміщення. А допомога спрямовується саме на тих людей, які є внутрішньо переміщеними. І для нас дуже важливо термінологічно допомагати саме тим громадянам, які зараз знаходяться в Україні, оскільки цей інструмент спрямований на такі виплати. А скільки на одну особу от сума, яка, що виплачується допомоги, і скільки загалом виділено з бюджету на такі виплати? В поточному році на виплати внутрішньопереміщеним особам спрямовано 57 мільярдів гривень. Протягом кожного місяця ми виплачуємо приблизно 6,2 мільярди гривень на допомогу внутрішньопереміщеним особам, дорослим. Людям працездатного віку виплачується по 2 тисячі гривень на особу, дітям чи особам з інвалідністю виплачується 3 тисячі гривень. Такі ж параметри залишаються і надалі, суми виплат не змінюються, тому ну, ніяким чином це на фінансово-майновий стан родини, зміна актуалізації умов виплат не вплине. З 1 вересня допомога не продовжується для внутрішньопереміщених осіб, чий майновий стан дозволяє обійтися без допомоги держави. То розкажіть нам, а які критерії, як ви то оцінюєте?
Насправді в державних соціальних програмах вже давно діють так звані критерії адресності. Вони спрямовані на те, щоб, точніше, державна соціальна підтримка спрямована на те, щоб гроші, обмежений фінансовий ресурс, надавався саме тим у вигляді соціальної підтримки тим громадянам, у яких є суттєві фінансові складнощі. І ми також розуміємо, що одночасно з виплатами для внутрішньопереміщених осіб, тим внутрішньопереміщеним особам, які зруйноване житло, уряд запустив програму «Євідновлення», яка дозволяє отримати кошти на ремонт пошкодженого свого майна. Таким чином, інструментів підтримки внутрішніх переселенців є декілька в уряду, і програма «Євідновлення» зараз вже показує хороші результати. Тому, коли ми говоримо саме на допомогу на проживання, ми таргетуємо, цілимося, фокусуємося на допомозі тим людям, в яких справді є складний фінансовий стан. І уряд, і в цілому загальні такі параметри всієї соціальної допомоги говорять про те, що до таких громадян не належать ті громадяни, в яких є вільний фінансовий ресурс в обсязі понад 100 тисяч гривень. Тобто, якщо після ухвалення постанови, після 11 липня, ви, наприклад, або поклали на депозит від 100 тисяч гривень, або придбали валюти на суму понад 100 тисяч гривень, або придбали земельну ділянку чи будь-яке там некритичне майно, ми не говоримо про виплати, наприклад, там на реабілітацію, на лікування. Такі виплати в будь-якій сумі, вони не включаються от в такі параметри адресності. Але якщо у вас є достатньо коштів як у родини, і цей обсяг коштів ви зараз можете використовувати, ну скажімо так, на просто будь-які видатки в обсязі понад 100 тисяч гривень однієї суми, то тоді ми вважаємо, що така родина не потребує фінансової підтримки від держави, і відповідно виплати їй буде припинено. Але при цьому ми даємо час для всіх родин зрозуміти, адаптуватися до цих умов. І, можливо, якщо в родини є фінансова подушка безпеки, і вона далі планує ці кошти якось використовувати, ну, скажімо так, адаптувати фінансові стратегії. Пані Дар'ю, обов'язково хочу поцікавитися у вас от з приводу громадян, які отримують виплати через затоплення на Херсонщині. В першу чергу, чи мають можливість на тимчасово окупованих територіях лівобережжя Херсонщини наші українці, які теж постраждали через цей теракт росіян, хоча б принаймні подати заявку на ці виплати і, якщо можливо, то отримати їх? Звичайно, такі громадяни можуть це зробити, але ключове – це те, що фізично доступ до реєстрів, до управлінь соціального захисту, де можна подати таку заявку, знаходиться на території підконтрольної України. Тому що на тимчасово окупованих територіях не працюють управління соціального захисту, не працюють державні реєстри в межах, в цілях безпеки для того, щоб окупанти не змогли отримати сенситивну інформацію про наших громадян. Відповідно, якщо людина, наприклад, проживає, ми знаємо багато вже таких випадків, якщо людина проживала, наприклад, в Олешках, які були затоплені, чи в інших населених пунктах на тимчасово окупованій території, які були затоплені, але змогла виїхати, евакуюватися на підконтрольну українській владі територію, то тоді, звичайно, така людина може прийти і подати заявку до управління соціального захисту в будь-якій точці України і отримати таку виплату. І наостанок, чи вистачає коштів, аби виплатити усім, хто постраждав? Так, коштів закладено в достатній кількості для ліквідації, для виплати компенсації громадянам, які житло яких постраждало внаслідок підриву Херсонської ГЕС, закладено близько 600 мільйонів гривень, і ці гроші вже передано владі Миколаївської, Херсонської обласних адміністрацій. Тому зараз цих грошей повністю вистачає для того, щоб здійснити всі виплати постраждалому населенню. Тому громадянам просто потрібно приходити, подавати заявки і отримувати гроші. А про які суми йдеться? Мова йде про 5 тисяч гривень на одну особу, яка постраждала, яка проживала саме в тих населених пунктах, на тих вулицях, в тих будинках, які були підтоплені. Я вам дякую за докладну розповідь і за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Це була Дар'я Марчак, перший заступник міністра соціальної політики України.